В Бахмуті, яку ми маємо який маємо розвиток подій. Федорівку Роздолівку, ось згідно з повідомленнями генштабу, було атаковано от напрямки ударів російських окупаційних сил в самому Бахмуті. а Також Іванівському та часовому єру це південні околиці. Також повідомляв генштаб, що відбували наші захисники атаки російських окупаційних сил. Власне, можна наразі свідчити про те, що під Федорівкою. Просування російських вагнерівців було зупинене, проте вони далі, як ті таргани, знаєте, не змогли проїздити в одну шпарину, тиснуть в іншу шпарину. І цією шпариною, другою, в яку вони тиснуть, це є південні околиці Солидара, північ, відповідно, Бахмута. Дорога, що пролягає на Слов'янськ в районі Красної Гори та Парасковіївки. Діпстейт відзначає, що Красну Гору вже вдалося. Завоювати російським вагнерівцям, проте насправді тут, вочевидь, і Парасковіївка вже чи є сірою зоною. Ну, про все по порядку. Наразі можемо точно говорити про Красну Гору. Саме це от таке відео зняли російські окупанти на фоні стели Красної Гори. Відтак, Красна Гора переходить у червоний населений пункт, який завойований уже власне російськими окупаційними військами і їхніми поплічниками із приватної військової компанії Вагнер. Але як показують нам останні супутникові знімки, куди росіянам виходить просуватися, і відповідно де на яких рубежах їх приймають збройні сили України, то фактично ці рубежі є набагато набагато західнішими. От, ви бачите, на цій карті стрілочками позначені крайні рубежі чорних цяток, інтенсивних зосереджень. чорних цяток. Ці чорні цятки це є місця, куди прилітає українська арта, яка випалює тут російські сили. Відтак ці ці цятки є суттєво на захід, уже навіть і від Поросковіївки та Красної Гори, що робить припущення, що дозволяє нам припустити про те, що росіяни змогли закріпитися дещо західніше Красної Гори та Поросковіївки. Однак, ну, поки що, от, в принципі, ця сіра зона, яка візуалізується на карті Deep State, по суті, це і є місця тих прильотів артилерії. І наразі. Це ну окей, можливо, сіра зона, але але е, факт тому полягає, що росіяни, от ви бачите, вони просуваються дуже дуже стрімко лізуть. Проте цю цю стрімкість луплять наші захисники. Е, але росіяни все ж таки е, підступають ближче до дороги М-03, яка з'єднує місто Бахмут. От вона ця дорога, місто Бахмут та Слов'янськ. Вона з'єднує і вони підступаються все ближче і ближче до цієї дороги, і тут навіть неозброєним оком все це е, помітно. Е, саме перерізання траси М-03 на нинішній час воно по суті такі, як кажуть наші військові, не несе великих ризиків для збройних сил України, тому що так чи інакше логістично ми цю трасу вже не використовуємо. Е, Будьмо відверті, як говорять наші захисники. Проте заходження на позиції на дорозі це є висоти. Ось тут, де Оріхова василівка берхівка це є висоти і контроль висот для росіян. Ось що несе ризики для Бахмута, ось що загрожує Бахмуту, і іншим альтернативним шляхам заїзду до цього населеного пункту. Тому, якщо росіяни просунуться на висоти, це буде черговий тригер. Які буде свідчити до того, що наші сили скоріше за все будуть покидати Бахмут? На жаль, але поки що ми про це ще не говоримо. Не виключено, що Бахмут може встояти, якщо встоять ці висоти, якщо ми будемо далі інтенсивно лупити ворога на їхніх підступах. Але кладучи величезну кількість своїх сил, росіяни все ж таки наступають. Крім цього, вони засовують величезну масу своїх диверсійно-розвідувальних груп, навіть із числа цивільних мешканців до Бахмута. Саме тому за останній час надходили повідомлення і в підсумку вони дійшли до того, що з 13 лютого доступ цивільних громадян, журналістів, волонтерів, усіх хто не військовий, доступ до Бахмута їм закритий. Причини цього пояснює якраз військовослужбовець Мадяр, який тут опікується за безпілотну авіацію. От, послухайте його, що він говорить. Наразі ситуація хоч і контрольована, але вона контрольована військовими і бути певним за кожного цивільного немає можливості. Досіться. Військові надалі будуть посильно е, підвозити якусь допомогу тим місцевим жителям, що тут залишаються, а присутність тут е, е, цивільних, що ззовні приїхали допомогти, вона є зайвою. А, однак Давайте підсумуємо слова, які сказав Мадяр, що цивільні просто тут можуть для них для їхнього життя може бути загроза просто-напросто під'їзду до Бахмута, тому що з'являється інтенсивний вогонь, несеться від російських окупаційних сил. Проте я припускаю, що тут ще є низка причин, які говорять про те, що Бахмут закрили для цивільних, і цим, цими причинами може бути дві: абсолютно протилежні. Одна полягає в тому, що просто таким чином Збройні Сили України збирають. Перекрити комунікації, всі можливі доступний доступ до цієї інформації про комунікації, про е, висвітлення е, ситуації, там готуючись до відходу із бахмуту. Е, з іншого боку, є варіант з тим, що е, наші військові готують контрнаступ у цій е, зоні, саме тому так само перекривають, перерізають всі можливі комунікації для того, щоб не було витоку інформації, і для того, щоб не було просочення, в тому числі диверсійно-розвідувальних груп. Який із цих варіантів е, е, буде правдивий. Ну, про це ми дізнаємося і я так сподіваюся найближчого тижня. Я сподіваюся, що це буде варіанти із контрнаступом, а не звісно із відступом. Проте і відступ теж у цій ситуації можливий, тому що росіяни продовжують атакувати дорогу з Бахмута на Костянтинівку. От вона на півдні тиснуться в Іванівське, атакують артилерійським вогнем часів. Яр артилерійським та мінометним. Тобто, вони продовжують намагатися перерізати трасу тут. Проте успіху в цьому сенсі поки що немає. Ця траса Т нуль поки що насправді їм цього зробити не вдалося у самому ж місті. Бахмут теж не супербезпечно перебувати, адже тут вже тривають інтенсивні бої. Вони вже ну не перший день тривають насправді на східних околицях Бахмута. Ці інтенсивні бої. От ми можемо побачити, як вони виглядають від наших операторів безпілотної авіації, які відзняли роботу нашої бойової машини піхоти БМП 2 Сил оборони України. Фактично зблизька розстрілюють будівлю, де засіяли російські. Окупаційні війська все це відбувається на. Північно-східних околицях Бахмута, ну так доводиться їх, як то кажуть, викурювати із кожної будівлі, потроху і знищуючи їхні позиції і ведучи бої фактично за кожен будинок. Тому ситуація справді у Бахмуті для цивільного населення далеко не є такою сприятливою, щоб там перебувати. Саме тому одна із причин, чому закрили цей проїзд туди. Ну а друга, я кажу: готується якась інформаційна блокада щодо. Бахмуту в контексті однієї з двох операцій: або відступу, або наступу. Тут ми можемо лише сидіти, гадати і не знати точної істини і точної правди.